завжди, у цій порі програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Гурт «Шосте чуття» відзначає свій день народження 6 років на сцені. Вирішили святкувати музиканти, гучно влаштували концертний тур містами Західної України. Розпочали, звичайно, з рідного Львова, яка атмосфера панувала на Заході, як змінились музиканти та чим живуть зараз. Дивіться у сюжеті. «Шосте чуття» розпочав свій день народження, творчий ювілей, 6 років діяльності. Ну і вже відбувся концерт у Львові, стартував концертний тур. Маємо можливість поговорити про це з лідером гурту Мішою Бучковським. Розкажи, як все пройшло, як готувався, які відчуття переповнювали? Привіт усім! Так, відбувся цей такий особливий для нас концерт. Готувалися ще від літа, досить так активно готувалися, думали, які фішки все ж таки використати, щоб було цікаво тим глядачам, щоб вони, бо львів'яни завжди, їм щось таке банальне показувати, їм взагалі не цікаво. І ми думали над кожною піснею, що якусь фішку нову зробити, якісь елементи шоу, щоб чимось зробити, щоб вони сказали, що це дійсно вау. Ну, я надіюсь, що це хто був, той знає, і це вдалося. За 6 років матеріалу назбиралося чимало, як мінімум є 2 альбоми, є чимало відеоробіт, є нові сингли. Що складався цього разу концерт, чи були прем'єри? На концерті ми майже відіграли всі свої композиції, які написали, які вийшли в реліз, там 2 альбоми, і вже захопили 2 нові пісні з 3-го альбому. Ну, я так називаю 3-й альбом, він ще не вийшов, це майбутній, надіємося, що він все-таки відбудеться. Підбирали такі пісні більш драйвові, щоб цей концерт тримати в такому імпульсі, щоб люди не розслабляли, звісно, розбавляли ліричними, там, такими емоційними піснями, щоб люди пообнімались, навіть хто там, я завжди закликаю. Люди добрі, якщо ви навіть не знайомі, але вам подобається ця дівчина, чи подобається цей хлопець, то підіть, запросіть його на танець. Це ж концерт, це ж круто і драйвово. Хочеш, то йди, не вертайся сюди, я сам буду тебе назавжди. Хочеш, то йди, не вертайся сюди, і благаю, мене відпусти. Давай, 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 мене не тримай. Давай, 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 і мене відпускай. Давай, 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 мене не тримай. Давай, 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 і мене відпускай. Ну і ще до того презентували і нову відеороботу на таку романтичну композицію. Розкажи її історію, що там все починалось. Тому що соцмережі рясніли тим, що вас запросили на весілля, і це була пісня під замовлення, далі говорили про те, що це ваші друзі, і що ви їм робили сюрприз, і просто вирізали з того відео, і це стало кліпом. Як було насправді? Це все правда. Багато було і з весілля. Ну, розкажу таку коротеньку історію. То всього дзвонить до мене наші найкращі друзі, запрошують на весілля. Ми всі такі задоволені, що вони нарешті поєднаються тими обручками, що наші друзі так довго до того йшли. Але вони кажуть, ми вас запрошуємо, дорогі друзі, але хочемо, щоб ви прийшли не просто так. Я кажу, що конверт погрубший принести? Та ні, ми хочемо, щоб ви нам зіграли перший танець. Кажу, ну та окей, а яка там пісня? Там якась Табакова може вам пісню зіграти? Та ні, нам треба якусь таку нову, щоб ви спеціально записали для нас. Ну, звісно, ми так втішились один момент, що як тут для наших друзів не написати, але з іншої сторони, писати пісню на прохання або на замовлення, це завжди важко для музикантів. Ми так її довго писали, слова придумували, потім музику, як воно має бути. І все ж таки ми її вродили. І дякуємо нашим друзям, що дали такий поштовх нам до цієї пісні. У вечір, що міняв життя, з'явились ніжні почуття. Її рука, його рука, і вже єднаються серця. Спустився ангел із небес, втрутився у цей процес. Любов і щастя дарував, на все життя їх поєднав. Є любов,
це твій шлях без вороття. Ще хотіла поговорити стосовно дати. Чому саме осінь обрали для концертного туру? Чи це справді пов'язано з тим, коли заснувалася ваша команда? Чи все ж таки літо це такий був запальний період фестивалів і тому змістилося на осінь? Чому саме осінь? Бо літо це такий період фестивальних концертів, опен-ейрів. І все ж таки ми утворились там на початку червня, я пам'ятаю. Не буду там всі кажуть 10-го, бо відбувся якийсь фестиваль, і ми там круто війшли. Звісно, це було так, але я так це не акцентую. І чому саме на осінь? Бо була вільна дата на то число, і ми так собі підлаштували зразу під тур, щоб насправді трошки важко. Зараз багато всяких артистів, які гастролюють, і ми так само гастролюємо, і хотіли, щоб нам не просто один день один концерт, через два тижні ще один, але щоб він так був більш щільніший. Тому так вибрали. Знаєш, кажуть, що перші 3 роки для музикантів – це такий пошук, так, і постійне формування. Ну, і, власне, мені ще цікаво, як відбувалося в вашому колективі, тому що у вас уже 2 чи по 3, 6 років, так, формування відбулося, становлення відбулося. Як зараз? Чи відбулися зміни в команді, чи відбулися зміни у звучанні, у тому, що ви зараз подаєте до людей? Звісно, за 6 років... Багато чого змінилося. Ми починали, були ще малі, такі сопливі, думали, як то все робити, ще не знали так. З кожним роком ми вдосконалювались, працювали над собою, слухали багато всяких західних колективів, які були нашими кумирами, старались їм наслідувати їх. Ну і, звісно, не хочеться бути на когось такою копією. Але все ж таки йшли по тих стопах, які знали, той гурт досягнув чогось. От як би то зробити так, щоб ми теж досягнули. І з кожним роком звучання наше ставало все-таки більше рокове, бо завжди нас вважали, що стачтя – це є поп-рок. Але от слово, така часточка «поп» мені не дуже завжди подобається, популярна музика. Ну, звісно, люба музика популярна в певний період, але хотілося, щоб більше звучало рок-колектив. Ну і зараз вже з кожним альбомом він все-таки стає більш роковішим. Власне, та дата настала, 6 років. Які були відчуття перед виходом на сцену і які були такі ключові моменти для тебе так особисто, що найбільше тебе зачепили під час цього ювілейного концерту? Та дата настала, звісно, дуже багато переживань було перед концертом. Я ще займався організаційною частиною, мені треба було приїхати раненько, зустріти там звук, світло, щоб воно було все якісно, там порадитись, як краще поставити, щоб воно все-таки звело такий фурор. І працювали з нами професіонали, завжди легко працювати з професіоналами, які зроблять це все якісно. Ну і вже вихід, там зробили саундчек, вихід на сцену, я дивлюсь, пуста поки що сцена до концерту, і я став так реально круто. Я задоволений тим, що за 6 років ми все-таки зробили отакий концерт. А як він вже пройде, то вже, звісно, потім були емоції, і, звісно, він пройшов просто круто. Дякую тим людям, які всі ці роки з нами, і нас не зраджують, приходять до нас на концерти, і це, звісно, емоції, мурашки, ще тиждень, напевно, так зішкрябував їх зі себе. Ну і до сих пір ще під враженням від того. Знаєш, час біжить, все змінюється, і мені цікаво, що зараз для тебе означає 6 чуття. 6 чуття для мене завжди було таким своїм інтуїцією, яка мене ніколи не підводила. І завжди в будь-якій ситуації, чи вона якась така погана, неприємна, бо навпаки приємна, я завжди довіряю своєму 6-му чуттю і відчую, що якщо я зроблю так, воно буде правильно. Нам і нам.
відбудеться концертний тур, так, у різних містах. Що далі? Що чекати від вас? Це буде альбом, це буде кліп, якщо так, то коли? Від'їздимо зараз цей тур, і, звісно, між турами будемо робити репетиції, ті нові пісні, які там стояли, чекали того моменту, коли вони війдуть в інший альбом. Ми все-таки згорнемо їх докупки, виберемо самі драйвові, самі кращі, і вони війдуть в третій альбом. А що там вже таке буде, це вже Бог один знає, як нам піде і що ми особливо виберемо. Чи це будуть більше драйвові, хоча я акцентував, що ми хочемо більше драйвово, в якихось сучасних там тенденцій електронної музики додати. Тому я не знаю, як там вже буде, так буде, але буде. Знай, пам'ятай, віру не втрачай. З вами був Міша Бучковський, лідер гурту «Шосте чуття», спеціально для програми «М-хвиля». Знай, пам'ятай, себе не продай. Знай, пам'ятай, правду обирай. Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Марія Чеба презентувала відеороботу до треку «Світло for you» – композицію з дебютного студійника «Іона». За словами фронтвумен, пісня з'явилася на світ з одного вдалого гітарного рифу. Що ж до відео, ідея нового ролика полягала у тому, щоб показати справжню Марію, яка у дзеркалі бачить останній рік свого життя, своє перевтілення, зміни особистості. Режисер візуального втілення Андрій Корінь. У те саме скло, ті самі двері. Можеш взяти мене за руку, ти можеш просто піти, ти можеш, коли хочеш, повернути, а можу і я за тобою піти. Yeah.
інший хтось волів. Музиканти гурту «Козак Систем» втілили у життя новий музичний проект. Поєднали творчість знаного поета-шістдесятника Василя Симоненка та творчі напрацювання Сашка Положинського. Приправили це аранжуваннями клавішника «Океану Ельзі» Мілоша Еліча та відзняли відеороботу спільно з режисерами Віктором Придуваловим та Віталієм Клівовим. Що з цього вийшло? Дивимось. Ти і я – це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи. Буду я приходити до тебе, і до інших тимуть гордіти. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Ну скажи, хіба це не печально, що життя без гриму і прикрас розкидало штормом п'ятибальним наші сни так само, як і нас. Доля часто є несправедлива, там і тут так само, як і скрізь. Якось буду я, ти будь щаслива, нам з тобою більше не зійтись. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Трагічно те, що ти чиясь, а не моя. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Вінницький гурт «Мартові оркестра» презентував п'яту за рахунком відеороботу на композицію «Нехай збувається». Над музичною міністрічкою від «Мартових» працювала команда спеціалістів «Peak Destruction Unit». Сюжет створила барабанщиця гурту Дана Томашевич. Цей словами, головна ідея – це роздуми про важливість скидання алегоричного внутрішнього каміння, яке часто заважає гармонійному існуванню людини. Постійно повертає думками до минулих подій, заважає цілеспрямовано рухатись життєвим шляхом. Учасники «Мартові оркестра» відзначають, що надзвичайно важливо зуміти вчасно позбутись цих кам'яних спогадів, відпустити їх зі свого життя, і дійсно, нехай збувається. Нехай збувається.
на холодній глибині. Мільйони там людей пливли до кращих берегів. Як не дивно, але першим з корабля тікає капітан, від халатності якого все тріщить по швах і не вкладається ніяк у моїй голові. Чому не людьми, а золотом набиті шлюпки на воді, скажіть мені? А ми збудуємо зі скель новий корабель, весла з надії, вітрила і змій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Забути б цей сон, будь же схильний до нас, Посейдон. Ворожі чайки на борту клюють знесилених людей. Ми корабель відстоїмо, як не собі, то для дітей. І я радію, що від нас втекли усі щури. Головне, аби на камбузі нових не завели, і ті щасливі береги було не маранням, адже великому судну велике плавання, далеке плавання. А ми збудуємо зі скель новий корабель, весла з надій, вітрила і змрій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Забути б цей сон, будь же схильний до нас, Посейдон. Це були всі музичні новинки. На сьогодні більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!